Перше – це гостинність. Друге – господарність. Та третє – привабливість через культуру, через природу, через інфраструктуру. І, напевно, четверте – це, в першу чергу, людяність. Оце є те, що може об'єднати всіх тернополян. Край моїх предків. Друге, це край унікальної історії і край прекрасного майбутнього. Тому що Тернопілля – це сьогодні не тільки рекреаційна зона, туристично-відпочинкова зона України. Це центр духовності. Тернопілля має багато речей, про які ми не говоримо з точки зору бренду, а з точки зору того, що це треба побачити. І той, хто сюди приїде, він це побачить обов'язково. Захід вражає своєю масштабністю, досить цікавий, не чекав побачити стільки людей. В принципі, представлений багатьма виробниками, напевно, більше, ніж я очікував побачити. Дуже вразив туристичний такий весь блок, тому що я сам як тернополянин, так, не міг не прийти, по-перше, але дуже приємно вражений виставкою тих об'єктів, про які навіть я сам не знав. Що я прийшов додому. Я згадав своє село Мшанець з Борівського району, де мати мене народила, згадав свою рідну школу, згадав першу вчительку, згадав ті цінності, які материнська молитва завжди навіщає і дає людині на пуття цінностей. На пуття родинних традицій, на пуття бути, перш за все, чесним до себе і любити все те, що маємо ми. А ми маємо сьогодні тернополян, які об'єднують не тільки у Києві. Представлені краю благословенне Тернопілля. Ми організували таку велику експозицію, туристичну експозицію Тернопілля, яка в собі об'єднує 4 локації основних видів туризму, які ми хотіли би представити власне Україні і не тільки. Це насамперед активний туризм, це і наші сплави, і веломаршрути прекрасні, які ми в минулому році прознакували в Національному природному парку Кременецькі гори. Чарже отару плаву.
свого часу в 2005-2006 році навіть зробив такий вояж по замках Львівщини, Тернопільщини. Точно в Тернопільщині три замки відвідав. Дуже красива земля, дуже красиве місто, озеро в центрі, просто одне, мабуть, найкращих таких місць відпочинку, я вважаю, для українців. Тому, звичайно, необхідно не просто відроджувати внутрішній туризм, але навіть нав'язувати, я би сказав, такі точки сили, однією з яких є Тернопіль, Тернопільщина. Багато хто знає про Тернопільську область, але мало хто знає, що в Тернопільській області, наприклад, є найбільша кількість замків в Україні сконцентровано, понад 36. Багато хто знає про Тернопілля, але не знають про печеру Кришталеву, яка є найдовшою печерою в Європі. І унікальний Дністровський каньйон. Прекрасна природа і чудові прекрасні люди. Печери, вони унікальні тим, що наверху такого не зустрінеш. Там повністю ізолюєшся від всіх життєвих негараздів, які тебе очікують на поверхні. В печерах ти відчуваєш себе зовсім іншою людиною. В печерах є тільки ти і Всесвіт, і більше нічого. Різноманітні утворення вторинні, вони доповнюють. Є квіти, кам'яні квіти, є як занавісі, шторки. Це просто казка. Більша територія Залізького це району, мета річкою Дністер. Ми захочемо всіх туристів, потенційних туристів відвідати Дністровський каньйон і безпосередньо пропонуємо їм сплави річкою Дністер. Сплави річкою Дністер, вони є безпечним відпочинком, доступні любому, хто може відважитися на такий, як то кажуть, екстремальний відпочинок, екстремальний, але безпечний відпочинок. Зануритися з головою від трудових буднів у фон дикої природи. Я родом з Монастириська. Щорічний фестиваль «Лемківська ватра» особисто для мене є дуже важливим, бо я наполовину лемко. І ми з козаксистом вже три рази брали участь у цьому фестивалі. Він з кожним роком стає більшим. І мені здається, що це для Монастириська є дуже знакова подія. Презентує, зокрема, всю локацію Тернопілля подієвого туризму. І ми розповідаємо як про фестивалі лемківської культури, які відбуваються в Монастириську на Бережанщині, так і про мультикультурний фестиваль «Ференс-фест», який відбувається за участю багатьох районів, які з'їжджаються саме на Бережанщину. Також ми представляємо усі фестивалі, які впродовж року відбуваються, і даємо людям весь календар подій, аби вони змогли відвідати влітку саме наше Тернопілля. Дуже цікаво, люди сприймають інформацію про печеру Вертеба. Це єдина печера-музей в Україні, де представлені артефакти, знайдені періоду Трипільської культури. Напрочуд приємно, що біля експозиції про діяльність української повстанської армії на Тернопільщині також практично черга. Там представлені як інформаційні матеріали, так і оригінальні матеріали, знайдені 2 роки тому в останній Криївці, яка відкрита в Україні. Слава Богу, рождено, рождено, радість.
Місце, звідки ми приїхали, це Західне Поділля, і там є пам'ятка трошки незвична, тому що носії трипільської культури або давні трипільці, як ми давні землероби, відвідували печеру протягом майже 600 років і залишили багато речей матеріальної культури. І вже понад 100 років ведуться дослідження, в кінці 19 століття, потім була велика перерва, і в 90-х роках минулого століття поновилися дослідження. Прийшов подивитися на... порозмовляти, скажімо, про останні знахідки. Найбільше цікавить це той факт, що це, можливо, єдине таке в Україні підземне святилище трипільців, яке можна побачити ці розкопки. Насправді був дуже здивований, коли прийшов на цей захід, хоча ще кілька днів до цього я собі не уявляв, як це може бути. Я думав, звичайний ярмарок, коли традиційно там кожен район себе представляє, музики, ковбаси, наливки. Насправді в Українському домі в Києві це якось так дуже-дуже по-сучасному, по-європейськи. Ми сьогодні презентуємо два напрямки. Перше – це Тернопіль – центр Західної України, Тернопіль – туристичний хаб, коли ми маємо всю інфраструктуру для прийому гостей зі всієї України. Друга позиція, яку ми презентуємо – це Тернопіль – місто 3D-інновацій. Тут ви бачите 3D-принтер. Цей макет був надрукований сьогодні на нашій презентації. Цей макет друкувався близько тижня часу. Ззаді ви бачите візуалізацію катедрального собору, який був зруйнований в 54-му році радянською владою. На його місці зараз стоїть ЦУМ. Ми говоримо про те, що місто було сильно зруйновано, і, на жаль, ми не можемо всім показати красу нашого міста в реальності, як це можуть показати інші міста. Тому ми вирішили їх відновлювати за допомогою сучасних технологій. Це 3D, візуалізація, друк. Проживаючи 20 років у Києві, я не пам'ятаю, щоб якесь місто організовувало такий східняк, в хорошому сенсі слова. Сьогодні я побачив таке зібрання в кращих традиціях такої масонської ложі, коли збираються представники міста Тернопіль заради того, щоб побачити. Я сьогодні тут побачив людей, яких 20 років не бачу. Ви розумієте, це дуже важливо так збиратися. Це підтримує оцей тернопільський егрегор, тому що людина, яка прожила в Тернополі хоча б 5-6 років, вона залишається тернополянином. Дуже приємно, що ми сьогодні всі тут зібралися в такому доброму дусі, доброму настрої, хорошому настрої. Я більше, чим переконаний, що людей не об'єднує територія, людей об'єднує дух. Той дух, тернопільський дух, який в нас є, кожного з нас. Ми, тернополяни, вважаємо, що наш край по-особливому благословений Пресвятою Богородицею, тому що лише у нас знаходяться дві великих християнських святині. З одного боку Лавра Почаївська, з іншого боку Зарваниця. Сьогодні я міг би дуже багато говорити про рідне місто, про Тернопільщину, тому що це місто, де я народився, де я живу і працюю, місто, яке я люблю. Але насправді сьогодні я хочу сказати слово вдячності всім вам, шановні наші запрошені, за те, що ви знайшли час, бажання і можливість прийти. За те, що ви пам'ятаєте про своє коріння, за те, що ви пам'ятаєте про ту землю, яку вас народила. Тернопілля знамените святими, які своїм життям довели людям про те, що можна перебороти не тільки гріх, але і всіх тих людей, які йому служать, і тоталітарний режим, і завжди бути з Богом, навіть у ті нелегкі часи. Ми завжди раді гостям і запрошуємо всіх не тільки сюди, в Український дім, але і приїхати на нашу гостину Тернопільщину, зустрітися, поспілкуватися з нашими людьми і відчути нашу любов і гостинність. Thank you.
коли ти бачиш поєднання митців, ти бачиш шлях нескорених. Шлях нескорених і відданість якраз ідеям, ще раз хочу наголосити, маминої молитви і цінності України. І хочеться вірити, по-перше, подякувати за те, що я запрошений, а по-друге, хочу сказати, що самі цінності і образи, самі світлини, які ми бачимо, це показує велике майбутнє нашої успішної України. Слава українським митцям, слава Тернопіллю і слава конкретним людям, які роблять конкретну справу. Тут на виставці 10 авторів. Ця виставка народилася з коріння Тернопільщини. Власне, запрошені на цю виставку художники, які оспівали цей край. Ні одного твору немає зайвого. Кожен твір оспівує цю чудову землю тернопільську, де ми народилися. Власне, ми презентуємо цей край. Двовзори, тобто, коли глядач бачить два сюжети в одному. Ця серія, я її започаткував ще у 91-му році, і зараз вона налічує вже біля 200 робіт, і от тут представлена, власне, частина цієї серії. Намагаюсь зображати те, що я бачу кожен день, особливо зараз в такий час, коли ми, українці, мусимо звернутися до наших коренів. І ми, художники, теж звертаємось до тих витоків, до архетипів української культури, які об'єднують нас, українців. Наша етногалерея «Спадок» була представлена дуже широкою експозицією. Насамперед, це було близько 30 манекенів українських автентичних строїв. Це були предмети вжитку і предмети побуту українців. Це було дуже багато інформаційних матеріалів, сувенірної продукції. Це взагалі був такий чудовий куточок, який повертав нас на Тернопілля, повертав такий оцей наш рідний край, який дав світові дуже багато, і в тому числі дав світову борщівську вишиванку. Борщівська вишиванка, яка є основою колекції родини Демкур. Дуже багата історія і цікава історія борщівської чорної вишиванки. Кожна із цих сорочок ніби однакові, а різниця одна від одної. Всі вони різні, бачите? Але переважає все ж таки чорний колір. І назва сорочки борщівська чорна вишиванка. Кожна сорочка має історію, тому що сорочкам цих по 100 років. У цих сорочках виходили в давнину молоді дівчата заміж, вони їх зберігали, вони їх носили тільки у неділю. Ми представляємо всі артбуки, які виготовила бібліотечна система. Тобто це бібліотеки центральної бібліотечної системи, які діють у місті. Кожен має свій напрямок. Коли є етноцентр, це є етнографічний напрямок. Літературне Тернопілля більше схильне до літератури. Ми представляємо відомих письменників. Це Тарас Шевченко на Тернопільщині, Іван Франко і Тернопільщина, Андрей Шептицький, митрополит Галицький. Майже 300 книг, назв книг. У відділі краєзнавства, у відділі історії, у відділі дитячої літератури були представлені в основному видавництва «Джура» і «Богдан». Автограф-сесії проводили Леся Коковська-Романчук, яка має звання «Золотий письменник України». Наш історик, який практично увійшов зараз не тільки як доктор історичних наук, але й боєць АТО Микола Лазарович. Були присутні Сергій Синюк, були присутні письменники, які представляли самі книги. Я дуже вдячний всім, хто прийшов з настроєм і зрозумів, що тернополяни відкриті для всіх. А вони нас уважили, вони до нас прийшли, вони були з нами. І я впевнений в тому, що благословенне Тернопілля на наступне стрітення –
це вже буде зустріч не тільки земляцтва, не тільки тих людей, які ініціювали цю презентацію «Благословенне Тернопілля», це буде вже зустріч друзів, які щось зробили для Тернопілля. Вийди, вийди, газдосати, мала ночку зустрічати, мала ночку зустрічати. Тернопіль – це є унікальна студентська столиця. Поряд із мальовничими пейзажами, з величезними вежами замків, Тернопіль представляє сьогодні і еліту, освітянську еліту саме нашого краю. У нашому Тернопільському університеті навчаються студенти з 22 областей держави нашої і з 27 країн світу. Тобто ми говоримо, що університет гідний того, що має свого студента. За останні півтора року ми збільшили чисельність наших студентів на 1500. Тобто ми не боїмося конкуренції. Сьогодні вуз дає ті знання, які необхідні студенту для того, щоб себе адаптувати до реального життя. Нові підходи в освіті – це є інноваційність, це саме якість знань. Галицький коледж – це є дитя нашого рідного міста. Відкритий він 1997 року якраз Тернопільською міською радою, Києво-Могилянською академією за дозволом нашого Міністерства освіти на той час. У нас спеціальності якраз саме такі, які затребовані в першу чергу в місті Тернополі. Ми готуємо таких фахівців. Бачите, тільки рік, як відбулася децентралізація, як говорять багато, що на місці видніше, яких фахівців необхідно. 20 років місто Тернопіль вже це робить. Вболіваю за Тернопільщину, голова обласної ради. І сьогодні це ми дуже до одного готувалися, і це вперше за історію Тернопільщини, за роки незалежності, що ми маємо можливість презентувати Тернопільську область. І не то, що презентувати, ми показуємо її досягнення. Ми також не зупиняємося і не за презентації тільки на рівні України. Ми дуже багато проводимо презентацій за кордоном, зокрема і в Польщі, і в Угорщині проводили. І це дає теж коштові результати. Ми сьогодні маємо на Тернопіллі і збільшення підприємств, які відкриваються, і збільшення робочих місць, і заробітних плат. Звичайно, я думаю, відгуки наших канадських інвесторів, які об'їхали деякі області України, кажуть, що взагалі на Тернопільщині найбільш ділово до них підійшли, найкраще підготовлені матеріали. Я був в Тернополі, був в Миколинцях, був в Бучачі. Бучачі був на відкритті великої такої сортувальної фруктової фабрики. Так що я безумовно бачу потенціал. І сільськогосподарський, і, скажімо, зокрема, енергетичний. Ну, я думаю, що це добра така загальна презентація всього, чим багата Тернопільщина. А там уже кожен сприймає по-своєму. Зайвих слів багато. Кожен з нас і досі знав, що ти єдине святом, бо в твоїх очах живе завжди моя весна, моя весна. Захід благословенне Тернопілля приурочений розповсюдженню інформації про наш благодатний край. Тобто це йде популяризація культурної спадщини, історичної спадщини, творчої спадщини, мистецької спадщини нашого краю, поєднані разом із промисловими економічними здобутками. Питання співпраці – це на економічній основі, вона є пріоритетом для нашого регіону, тому що ми переважно в більшості були аграрним. Поряд з тим, співпраця із Японією призвела до того, що за 8 місяців був побудований завод на моєму окрузі. За японські інвестиції завод «Бартнет» – це по виготовленню продукції на експорт. І це дуже великий здобуток, як-не-як 2500 робочих місць. Це був у вас в Тернополі, ваша область, прекрасна область. В прошлом году, наприклад, два рази ми були. Плюс були на інвестиційному форумі, дуже добре був організовано в прошлом году. І дуже великий інтерес був. Приїжджали наші дві делегації. Із Аджарі правительственна делегація і плюс город Батумі представлений був своєю делегацією. Мені дуже приємно, що так добре професіонально організовано
чтобы и киевляне, и гости места Киев, и послы, мои коллеги здесь присутствуют. И очень приятно, что такой хороший район, регион, как Тернополь, представлен достойно в Киеве. И, кстати, очень символично, что на Европейской площади в Киеве, в Украинском доме. Справді, ми вважаємо Тернопільщину духовним серцем України. І вірю в те, що Тернопільська область обов'язково буде в епіцентрі усіх патріотичних, національних процесів, які будуть розвиватися в нашій країні. І Тернопіль обов'язково буде центром не лише туристичним, я впевнений, і економічним, і в всіх сенсах він буде розвиватись максимально швидко. Захід, по-перше, в самому центрі Києва, коли кияни і гості місця. І головне, що інвестори мають можливість розуміти, чому інвестувати сьогодні в Тернополі чи Тернопільській області. І це дійсно важливо, коли йде зараз реальна боротьба за інвестора всюди, це прийти до інвестора і показати, які можливості. Дуже багато залежить від людей. Люди, які готові допомогти, які не заважають. І я думаю, що влада, яка є в області, в місті, дійсно, це, що ми бачимо, вони для інвесторів дуже відкриті і вони заохочують. Тобто інвестора треба підтримати, і вони навпаки хочуть, щоб його підтримати, щоб інвестори заходили і можна було тоді працювати, нові робочі місця, сплата податків. І взагалі це є для добра всієї області. Я би хотів, щоб підсумком сьогоднішньої зустрічі було те, що кожен з вас, перефразовуючи слова Кеннеді, сказав наступне. Не питай, що Тернопільщина зробила для тебе, але спитай себе, що ти зробив для Тернопілля. На дорозі люди